Щодня працівники копі-центру проходять повз купи речей без хатків, аби дістатися своєї роботи, розповідає його менеджерка Наталія Бугакова. Їхній офіс знаходиться на першому поверсі багатоповерхівки, а під сходинками декілька місяців живе безпритульна. Вона сама оце тут, як виявляється, вже і ночує, так, а всі інші приходять до неї в гості, скажімо так. Да? Їх тут буває збирається до 10 людей. На зараз продавці кажуть, що вони да, нібито спокійно себе поводять, але до цього були випадки, коли вони тут і напиваються, і до драку у них тут доходить. Таке сусідство не влаштовує працівників аптеки, яка розташована в цьому ж будинку, каже асистентка фармацевта Юлія Назаренко. За її словами, поліцію викликали декілька разів. Спочатку тут жив один, потім до нього прийшли друзі, так скажемо, їх вже стало десь чоловік 5-6. Кожен третій заходить, каже, це у вас сусіди, ну, а ми що зробимо? Поліція приїжджає, вона нічого не робить. За словами речниці Нацполіції у Запорізькій області Анни Ткаченко, за цією адресою двічі приїжджали наряди поліції. Правоохоронці провели з безхатьками профілактичні бесіди та дізналися їхні особисті дані для того, щоб поставити їх на облік та внести до спеціальної бази. Примусових якихось заходів відносно цих безхатьок не проводилося, це не в нашій компетенції, лише контроль за якоюсь стабільною правовою ситуацією, за правопорядком. Під сходинками мешкає Олена Якущенко, жінка-переселенка з тимчасово окупованого села Костогризове Херсонської області. За словами Олени, її оселя зруйнована, тож повернутися немає куди. Після переїзду до Запоріжжя в неї вкрали документи. Ви зверталися кудись по допомогу? Ні, до кого я не зверталася. Отак бабка на вулиці. А хотіли би, щоб вам відновили документи і кудись поселили, ну, гуртожиток якийсь тощо? Ні, ну, звісно, я ж теж чоловік. Ну, я ж нічого не кажу, я не кричу, я не ругаюся, Господи, прости мою душу. Я маю, люди самі ко мені підходять, кушать приносять. Самі дають мені якусь копійку, говорять, тоді купи собі там що-небудь. Директорка міського територіального центру соціального обслуговування Марина Боренос розповідає, з Оленою спілкувалися фахівці центру обліку бездомних осіб Запоріжжя. Втім, від допомоги вона відмовилася. Десь 6 місяців тому вона приїхала до Запоріжжя, десь 3 місяці вона жила в бомбосховищі. А останні 3 місяці вона мешкає одесь. Ми їй запропонували оселитися у благодійній організації. Вони дають допомогу житлом, їжею, відновленням документів, якщо це потрібно. І ми підключаємось, якщо треба. Особа дала згоду. Коли десь через 40 хвилин під'їхав працівник цієї організації, вона відмовилась від допомоги. Сказала, що її усе устраює. Ми примусово ж не можемо її. Вона ж вільна людина. Дар'я Пасічник, Олена Лисенко, Максим Савчук. Суспільне новини, Запоріжжя.